питання. Консультанти безробітних у службі зайнятості Тернопільщини виконуватимуть функції кар'єрних радників. За умовами реформи служби, яка стартувала у 2018 році, кар'єрні радники допомагатимуть у пошуку перспективних вакансій, повідомляє Міністерство соціальної політики. Більше про це розкаже гість студії. Поряд зі мною Олександра Островська, заступник директора обласного центру зайнятості. Вітаю вас. Доброго дня. Як працюють кар'єрні радники на Тернопільщині? Про це у відеоматеріалі моєї колеги Ірини Терлюк. Це пошуковець роботи Анастасія Атаманюк. Минулого року здобула освіту економіста. Сьогодні вдруге прийшла до центру зайнятості, щоб тут їй допомогли знайти роботу бухгалтера. У січні дівчина вперше зверталася до працівників служби зайнятості. Оскільки тоді відразу не знайшли для неї робочого місця, вона підписала індивідуальний план з кар'єрним радником. Намагалися мені пару вакансій підібрати, проте не всюди хочуть брати без досвіду роботи. І шукаємо далі. Тут зі мною підписали індивідуальний план. Я маю зв'язуватися з роботодавцями, питати, чи є вільні вакансії, чи можуть мене прийняти. І потім, якщо мене приймають або можуть прийняти, я сюди приходжу, їм все розказую і мене просто туди направляють і все. Допомагає Анастасія Таманюк знайти робоче місце Світлана Зборовська, фахівець обласного центру зайнятості, яка виконує функцію кар'єрного радника. Анастасія Василіна, я вам запропоную сьогодні семінар з техніки пошуку роботи, як пошукати, щоб ви підвищили, можливо, знали, де шукати саме роботу, які є джерела в нас, можливо, засоби масової інформації. Наступну зустріч Світлана Зборовська призначила Анастасії на 28 лютого і записала це в індивідуальний план. Після консультації дівчина відвідала семінар, який їй запропонувала кар'єрний радник. Знайомі. Всі друзі, родичі і колеги, і так далі, це нас одне джерело. Біржа труда. Наталя Старик, фахівець Тернопільського міськрайонного центру зайнятості, виконує функції кар'єрного радника. Каже, пошук роботи за допомогою кар'єрних радників ефективний, бо ці фахівці детально дізнаються все про освіту, професійний досвід пошуковця роботи, особисті якості, час, який він може приділити праці відповідно до його життєвих обставин. До нас приходять люди, скажімо, які особи з інвалідністю, які мають проблеми в житті, мамочки, як ми говоримо на них, тобто які мають дітей малолітніх. Для них це теж є якісь особливі потреби, які ми визначаємо, і відповідно згідно законодавства, і відповідно їхніх вимог. Індивідуальний план, за яким працюють пошуковець роботи і кар'єрний радник, підписують вони обоє. Це документ, яким вони затверджують співпрацю, каже заступник начальника відділу сприяння працевлаштування обласного центру зайнятості Наталя Стахів. За її словами, усіх працівників служби, які були раніше консультантами безробітних, поділять на реєстраторів і кар'єрних радників. Реєстратори – це особи, які будуть першочергово зустрічати людину і працювати. Вони будуть реєструвати, фіксувати всі дані, і якщо людині підбереться робота, будуть давати направлення на роботу. Якщо ж особа повернеться, не працевлаштується, далі вже з кожним безробітним буде працювати кар'єрний радник. Я нагадаю, у нашій студії заступник директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. Пані Олександро, хочемо, щоб ви розказали більше, як працюють кар'єрні радники. Реформування служби зайнятості продовжується. Це реформування відбувається в сфері надання послуг шукачам роботи та безробітним. Як уже в сюжеті ми бачили, що наші працівники одні будуть виконувати функції реєстраторів, інші працівники будуть виконувати функції кар'єрних радників. В чому різниця між ними? Це фактично ті наші особисті консультанти, які сприяли пошуку роботи людям. Єдине, що більш поглиблюються їхні функції і більша відповідальність на них покладається за результати сприяння пошуку роботи безробітному. Якщо людина приходить до нас і для неї підходяща вакансія або вакансія, яку людина вважає підходящою для себе, з ним працює реєстратор. Там не треба дуже багато часу, він носить інформацію про особу, про досвід роботи, про професію, підбирає вакансію, дає направлення. І людина йде, перед тим він ще повинен зателефонувати до роботодавця, з'ясувати, чи дійсно та вакансія на сьогодні актуальна, чи можна направляти людину. І узгоджує там день і годину для того, щоб людина прийшла і там очікувала, і роботодавець не тратив лишній час, щоб це було так узгоджено. У випадку, якщо не підійде людина зазначеному роботодавцю, тоді, якщо людина має бажання реєструватися як безробітний, вже наш реєстратор буде направляти до іншого фахівця, який буде вже кар'єрним радником зазначеної особи. Коли особа отримає статус безробітного, значить, з ним буде працювати фахівець вже від початку
знайомства з ним аж до його працевлаштування. В чому підвищується відповідальність? Ми чули в сюжеті, як клієнт служби зайнятості, молода особа, сказала, що з нею підписаний індивідуальний план працевлаштування. Це є така угода, яка в цьому році запроваджена вперше порядком реєстрації та перереєстрації безробітних та ведення обліку осіб, які шукають роботу. Такого раніше не було. Це така угода між фахівцем служби зайнятості, кар'єрним радником і безробітним, яка шукає роботу. Що вона передбачає? Ця угода передбачає певні, певні зобов'язання, як фахівця центру зайнятості, підбирати інформацію про вакансії, інформувати, надавати відповідні послуги. Також узгоджувати з безробітним ті заходи, які будуть підходити іменно йому, а не там всі, наприклад, підряд заходів, які можна запропонувати, вибираються тільки ті, які дійсно будуть результативні для конкретної особи. Людина також несе відповідальність за те, що вона буде виконувати ці заходи, вчасно йти до роботодавця, чи на ярмарку вакансій, чи, наприклад, можливо, треба на семінар, можливо, треба роботодавець, може, вимагає, тепер дуже це часто, вимагає, щоб до нього людина прийшла з резюме, що він подавався, або навіть наперед скинули резюме по електронній пошті, чи навіть сформувати відео резюме. Тобто всі ці заходи, які будуть пропонуватись, людина обов'язково повинна виконувати. І також людина несе відповідальність за те, що вона в проміжку між відвідуванням центру зайнятості буде приймати участь у відповідних заходах, шукати також самостійно інформацію про вакансії і сприяти своєму працевлаштуванню. Тобто є певні обов'язки і як від щодо кар'єрного радника, і так само, щодо пошуковця роботи. Так, якщо, наприклад, людина, ну, всякі випадки можуть бути, людина може сказати, ну, на що мені такі зобов'язання, навіщо мені такий договір укладати, я не хочу. Так? То тоді людина просто знімається з реєстрації і знає, більше не працюють. Ну, я думаю, наступний раз прийде. Але як ми дізнавалися зі сюжету, то кар'єрний радник починає працювати з людиною, коли вона не з першого разу знаходить собі роботу. Так. Тобто, якщо чому це добре, тому що людина, якщо вже вона не знайшла роботу, то в кожної є певні свої обставини. З'ясовуються такі обставини, які, можливо, перешкоджають, наприклад, людині працевлаштуватися. Можливо, є утриманці, можливо, є якісь, ну, от, проблеми зі здоров'ям. Так? Тобто не кожна вакансія може підійти. І той кар'єрний радник, він повинен вживати такі заходи, які би допомогти людині усунути ці проблеми для того, щоб пришвидшити її працевлаштування. Скільки часу вже безпосередньо працюють кар'єрні радники при обласному центрі зайнятості? Ну, оскільки постанова вступила в чинність з 1 січня 2019 року, то наші фахівці почали виконувати ці функції. Але в даний час проводиться відповідне навчання наших працівників, які виконують функції сприяння працевлаштуванню шукачам роботи та безробітним. Навчання проводиться, буде проводитися як на базі обласного центру зайнятості, так і на базі наших районних філій і Тернопільського міськрайонного центру зайнятості. Ми очікуємо також на наступний тиждень приїзд тренера з нашого Інституту підвищення кваліфікації Державної служби зайнятості, який буде проводити тренінги з нашими працівниками, тому що тут дуже, ну, робота наших тих кар'єрних радників полягає в такому більш спілкуванні. Це так трошечки такий більш психологічний напрямок, тому що треба, щоб людина довірилась, щоб людина розказала про свої проблеми, потреби, що вона може, що вона хоче, на що вона надіється, яку роботу вона очікує знайти, щоб можна було, ну, так щиро спілкуватися з людиною для того, щоб всі тонкощі виявити і швидше десь привести людину до місця праці. Тому що коли людина довший час перебуває в стані безробіття, чим довше людина не має роботи, тим, ну, тим більше вона розхолоджується і тоді, ну, якби втрачає навіть так вже бажання активно шукати роботу або не хоче шукати її взагалі. А кінцевий результат роботи кар'єрного радника – працевлаштування? Звичайно, працевлаштування. Дуже добре, якщо є людина і вакансія, яка є. Вона або... Чи може бути непрацевлаштування в результаті роботи кар'єрного радника? Звичайно, що може бути і непрацевлаштування. Людина може, ну, сама собі знайти роботу, людина може не захотіти працювати, людина може поїхати на роботу за кордон. Але є випадки, коли, наприклад, не завжди підходить та вакансія. Тобто можна поділити, проводиться таке профілювання безробітних. Так? Ну, ми його так називаємо, це таке відповідне анкетування, де люди, наприклад, заповняє такі дані, вона розповідає,
яку роботу вона хоче, і ми дивимося, чи є такі вакансії на ринку праці, тобто можливість людини на ринку праці швидко знайти роботу, чи в неї тривалий період пошуку роботи, чи вона тільки недавно, наприклад, залишилась без роботи, чи тільки вона, може, в перший раз шукає. І для неї є варіанти підходящої роботи. І яке бажання, які мотиви людини теж шукати роботу. Ну, хочу сказати, що таких людей, для яких вже сьогодні є підходяща або прийнятна для людей робота, і люди, які дуже активно шукають роботу, їх практично дуже мало. Це десь 10% від тих осіб, які звертаються в службу зайнятості. Є, наприклад, що люди мають певну освіту, мають певний досвід, якийсь тривалий час не працювали, або мають певну освіту, але не мають відповідного досвіду. Треба підшукувати якісь можливості проходження там чи стажування, чи підвищення кваліфікації, тобто десь вже так, щоб фах, вміння і знання людини провести відповідність до тої вакансії, яку пропонує роботодавець, і ті вимоги. І разом з тим паралельно треба працювати з роботодавцем, що ну нема такого вже висококласного, як ви хочете, але є людина, яка може навчитися, навіть якщо це форма стажування, якщо це випускник, скажімо, досвіду нема. Він попрацює в колективі на тому робочому місці, навчиться виконувати ту роботу. І це вже фактично ваш готовий фахівець, який після закінчення навчання він прийде і буде працювати в тій чи іншій компанії на тому чи іншому робочому місці. Який основний критерій, за яким працює кар'єрний радник? Від чого він відштовхується? Від освіти людини, яка шукає роботу, від досвіду, від потреб ринку праці, чи, можливо, ще від чогось? Звичайно, що найперше це є ринок праці. Та потреба, яка є в роботодавці, тому що яка б людина досвідчена не прийшла, а в нас такої вакансії немає, водолаз чи космонавт. Ну так, вона не користується попитом на нашому ринку праці. І що тоді з того досвіду чи знань людини? Звичайно, це ринок праці. Звичайно, чи ті пропозиції, ті умови, які ставлять роботодавці, обов'язково співставляються з досвідом, вмінням, знаннями людини і тої кваліфікації, яку людина отримала. Також вагомим внеском і вагомим таким елементом це є розмір заробітної плати. Якщо людина працювала, то заробітна плата не повинна бути нижчою, ніж ту, яка людина отримала. Хоча не завжди так трапляється, і якщо людина бачить, що є робота, яку вона вміє, знає робити, але дещо нижча оплата праці, якщо людина погоджується, це вибір людини, вона може йти, а з часом показати себе, і далі вже вона може працювати. Як ви вважаєте, є потреба в таких кар'єрних радниках наразі, щоб вплинути на ситуацію з рівнем зайнятості? Кар'єрний радник, саме запровадження таких функцій, воно передбачає більш такий індивідуальний адресний підхід до тої чи іншої людини. Тобто треба дивитись окремо на кожну людину і окремо до кожної людини від тих бажань її, що вона хоче, і від тих її можливостей і можливостей ринку праці шукати місце її роботи. А переважно пошуковці праці хочуть працювати з кар'єрними радниками? Як ви бачите вже за такий короткий час? Якщо в нас людина, яка не має намірів реєструватися, не має бажання, це і власна справа, вона тоді з нею кар'єрний радник не працює. Враховуючи ситуацію, наприклад, в обласному центрі зайнятості, коли жителі області, жителі Тернополя приходять і шукають роботу, то вони погоджуються працювати з кар'єрним радником, якщо їм з першого разу не вдається підібрати вакансію? Так, якщо вони мають намір шукати роботу, вони погоджуються. Політика служби зайнятості, яка ми повинні людям сприяти шукати роботу. І в процесі пошуку роботи, якщо нема сьогодні роботи, чи якщо людина ще пішла там на професійне навчання, на перенавчання чи підвищення кваліфікації, якщо вона має право на допомогу по безробіттю, в цей час вона також отримає ці матеріальні виплати. І попрошу режисера показати нам графіку, і також хочу, щоб ви нам розказали більше, яка ситуація загалом зараз з зайнятістю населення на Тернопільщині, з кількістю безробітних. Ситуація приблизно січень місяць, він не такий є показовий, але приблизно вона у нас така, як і в січні минулого року. Послуги служби зайнятості скористалося 17 435 безробітних. Це на 400 практично осіб більше, ніж за такий самий період минулого року. Кількість безробітних 11,5 тисяч. Це ті, які отримали послуги протягом січня місяця. Результатом роботи в січні служби зайнятості обласної стало те, що за сприяння служби працевлаштовано 1500 осіб, із них майже 400 – це люди, які мали статус безробітного.
А як можете охарактеризувати загалом тенденції щодо кількості безробітних на Тернопільщині, якщо врахувати останні роки, до прикладу, останні 3 роки? Якщо так, останні 3-4 роки, то загалом мало місце збільшення кількості роботодавців, які зверталися в службу зайнятості з інформацією про вакансії. Наприклад, січень до січня, якщо ми порівнюємо, це в нас теж на 103 роботодавця більше, 1500 роботодавців звернулося, це на 103 роботодавця більше, як в минулому році. І роботодавцям подано 4121 вакансію, це теж на 4% більше, ніж за такий час минулого року. Ну, крім того, що нам роботодавці подають вакансії, у нас також запроваджено таке надання послуг роботодавцям і пошук роботи населення на засадах рекрутингу. Ми працюємо з сайтами, інтернет-сайтами, з засобами масової інформації, з оголошеннями, опрацьовуємо ті оголошення, телефонуємо до роботодавців, як бачимо ці оголошення. Якщо ці вакансії підтверджує роботодавець, що вони ще є, що вони ще актуальні, ми також ці вакансії пропонуємо людям, які шукають роботу. Крім того, люди, які звертаються, вони може працюють, може там не мають наміру ще реєструвати службі зайнятості, але десь мають наміри ближнім часом шукати роботу, вони також можуть залишати інформацію про себе, давати своє резюме. І коли буде така вакансія, наприклад, подав роботодавець на вакансію, а в нас немає такої кваліфікації людини, яка шукає роботу, немає такого безробітного, ми можемо скористатися такою базою і пропонувати людям, які зверталися, залишили резюме, пропонувати цю посаду. Таким чином буде працевлаштований вже не безробітний, але інша особа, яка шукала роботу, і вакансія також буде укомплектована і буде приносити робоче місце, буде приносити прибуток роботодавцю, чи там людина буде виконувати ту роботу, яка необхідна. А як можете охарактеризувати загалом ринок вакансій на Тернопільщині? Ну, звичайно, що ринок вакансій бажав би бути кращим, тому що сьогодні людина, яка шукає роботу, вона в першу чергу дивиться, яка заробітна плата. І серед тих вакансій, які ми мали вже впродовж січня місяця, то всього-навсього 12% були більшими, як середня заробітна плата по області. Вона за грудень у нас була 8070 гривень, ну, приблизно так. Протягом цілого 2018 року, то приблизно десь так 7% вакансій були зарплатою всього-навсього, яка більша від середньообласної. А кожна третя вакансія 30-33% це були вакансії з мінімальною заробітною платою. І на сьогодні за січень це десь 27-28% це були вакансії також з мінімальною заробітною платою. Ну, ми розуміємо, що це дуже важко, і навіть якщо в таких моментах, що людина приходить, їй підходить така робота, умови праці, можливо, і досвід такий, що хоче роботодавець на її, але коли дивиться на таку заробітну плату, ну, звичайно, що тобто людина не завжди погоджується. Чому так, приблизно середня заробітна плата в вакансіях за січень місяць склала, ну, десь 5500. Це не є так багато, це, звичайно, на сьогоднішній день дуже така велика проблема, тому що і через те, що ми продовжуємо мати такий різкий дисбаланс на ринку праці між тим попитом пропозицією, яка є, тому що 45% безробітники зареєстровані по всій обласній службі зайнятості, вони мають вищу освіту, а дехто навіть і дві. А в міськрайонному центрі це 83% безробітних з вищою освітою, а роботодавцям на сьогодні більшість вони потребують кваліфікованих робітників. Ну, все ж таки, і фахівці теж з вищої освіти, але найбільше це потребують кваліфікованих робітників, і дуже важко, ну, дуже важко знайти на такі вакансії людей, і люди не дуже погоджуються, якщо така низька заробітна плата. А яким фахівцям на Тернопільщині роботодавці готові запропонувати максимально високу заробітну плату? Ну, найбільша заробітна плата це була водіїв тролейбуса. Це вакансії зареєстровані в міськрайонному центрі зайнятості, там 15000 гривень. Ну, можливо, і більше, бо колись бачила сюжет, який «Тернопільелектротранс» показували по наших місцевих телеканалах. Там сам водій тролейбуса, який їздить на такому великому тролейбусі, ми кажемо гармошка, то він казав, що можна заробити і 18000, і, можливо, навіть більше. Такий чоловік поважного вже віку цей водій. І, ну, сказав, залежить від того, як працюєш, від виїздів. Є такі зарплати і для водіїв навантажувача 8-9000, 10000, електрозазварники. Тобто є різні професії. Які різні ще зарплати. Потрібні фахівці на Тернопільщині? Ну, найбільше на сьогодні, і так традиційно, у нас найбільше потребують, це сфера торгівлі та послуг. Це є також, ну, в залежності і від сезонності, тому що наш ринок праці дуже сезонний має характер. Це
є весна, осінь, літо, зима, різні такі весняно-польові роботи, переробні галузі працюють, де більше, де менше. У нас завжди зимою більше людей звертається, в центр зайнятості реєструються, і завжди в зимовий період у нас більше безробітних зареєстрованих, ніж, скажімо, в літній період. На сьогодні ми маємо 11 тисяч, не 11, ми маємо майже 10 тисяч безробітних. Що може запропонувати обласний центр зайнятості випускникам вищих навчальних закладів? Які вакансії? Звичайно, якщо треба дивитись, яка в них професія чи спеціальність, вони можуть до нас приходити, ми будемо шукати роботодавців. Але тут теж є проблема, тому що сьогодні молоді люди... У Тернополі є педагогічний університет, економічний, технічний. Звичайно, у нас проблема завжди була з працевлаштуванням педагогів. Тому що... значна частина людей все-таки працює пенсійного віку в наших освітніх закладах, але молодь приходить, вона теж хоче зразу високу заробітну плату. Я не говорю про педагогів, але взагалі випускники, вони хочуть також все і зразу, бо вони ж спішать жити, правда ж? Але коли дивляться на ту зарплату, то вони дуже погоджуються, але коли ми їм починаємо говорити, що все ж таки дивіться, досвід треба набути, знань, подивитись, попрацюєте, може роботодавець продивиться, там, є різні нюанси. Звичайно, що їх не так багато звертається до нас, але є, що люди приходять, працевлаштовуються. А який загалом алгоритм дій для особи, яка шукає роботу? З чого варто починати? Якщо особа шукає роботу, вона має дуже багато можливостей сьогодні, тому що якщо раніше це були тільки там газети, якісь оголошення, прийти в центр зайнятості, поспілкуватися з знайомими, це також один шляхів пошуку роботи, то сьогодні дуже доступні це інтернет, різні сайти, інтернет-ресурси, де є дуже багато вакансій, що потребують на роботу, роботодавці виставляють. Можна... є і кадрові агенції, але в чому перевага служби зайнятості пошуку роботи? Тобто ці вакансії, які ми отримуємо від роботодавців, вони є всі офіційні, з офіційним працевлаштуванням, з офіційною заробітною платою. Тобто тут нема таких вакансій, які роботодавець подав би, і раптом людина приходить, а він її не хоче працевлаштувати чи не оформити на роботу. Хоча там також є великий ризик, тому що роботодавці, якщо працевлаштовують неофіційно людей, вони платять на сьогодні такі великі штрафи. І людина знає, що ця робота є, що вона гарантована. Крім того, якщо людина не зовсім підходить, це корисно і для людини, і для роботодавця, ми можемо організувати те саме стажування. Тобто людина якийсь період часу навчається, і вже коли закінчується навчання, вона вже може добре виконувати ту чи іншу роботу. Крім того, якщо це новостворене робоче місце, то ми можемо працевлаштувати людину, відшкодовуючи компенсації роботодавцю за ті кошти, компенсувати, які він тратить на єдиний соціальний внесок. Для таких невеликих підприємств, для підприємців, це також є вагома така фінансова підтримка, тому що цілий рік людина працює, і єдиний соціальний внесок ми її відшкодовуємо. Кому все ж таки варто скористатися послугами допомоги кар'єрних радників з безробітних? Якщо він безробітний, то він вже буде користуватись послугами кар'єрного радника. Якщо він не має намірів, то він просто буде знятий з реєстрації. І все ж таки, на вашу думку, кар'єрні радники яким чином можуть вплинути на ситуацію з зайнятістю населення на Тернопільщині? Вплинути – це так дуже, дуже голосно сказано, можливо, тому що дуже багато залежить не стільки від служби зайнятості, стільки від тої ситуації, яка складається на ринку праці. Тому що служба зайнятості, вона не створює робочих місць, не виставляє умов по оплаті праці, умов по самій організації робочого місця. Тобто дуже залежить цього від того, що нам пропонують роботодавці. І якщо роботодавець буде пропонувати таку приємлюму заробітну плату, щоб людині було це прийнятне для людини, щоб вона відчувала, що вона хоче працювати, і за такі гроші вона буде віддано працювати, вона не поїде на роботу за кордоном, буде жити вдома, тоді буде краще. Звичайно, що наші фахівці будуть старатись максимально наблизити людину, її навики до тих вимог, що буде давати роботодавець, і десь вимоги роботодавця трошки, можливо, понижувати на перший період, якщо не буде готового фахівця, для того, щоб все ж таки люди були працевлаштовані. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступником директора обласного центру зайнятості Олександрою Островською. До зустрічі в ефірі.